Дітлахи, їх батьки, рідні та знайомі, представники громадськості та влади на подвір'ї Терезв'янського садочку яблуку ніде впасти. 14 лютого урочисто відкрив двері ДНЗ «Веселка». Традиційний каравай та перерізання червоної стрічки – і свято почалося. Гості оглянули оновлені групи дитсадка. Найбільше вражені – майбутні вихованці, адже це їхня перша альма-матер на найближчі кілька років. Відродження садочку – подія неабияка, адже у селищі понад 700 дітей дошкільного віку, а відвідують діючий – близько 200. Тим паче, що ДНЗ «Веселка», збудований ще у 1984 році, не працював понад 20 років. Нас люди таке, що не думали про те, що його зберегти, думали щось ще віці донести. Але бачите, що знайшлися люди, які допомогли, які зробили ще навіть кращі умови, як тоді були. Відродження садочку почалося 3 роки тому з ініціативи ветерсвянців, які звернулися за підтримкою до представників влади. Так, стартом до пошуку шляхів фінансування реконструкції закладу став депутатський запит народного депутата Василя Петьовки, який 13 листопада 2015 року оголосили на засіданні Верховної Ради, а згодом і виділили кошти. Закупили музичний центр для садочка і також оздоблення для залу також Василь Васильович Петьовка. Хочу передати невеличкий подарунок керівнику цього навчального закладу від Василя Васильовича Петьовки. А також набори ігрушок, які підуть у кожну групу. У 2016 році на звернення народного депутата Василя Петьовки з Фонду державного регіонального розвитку на реалізацію проєкту було виділено понад 4 мільйони гривень. Більше 3 мільйонів гривень спрямували із бюджету селища, 1,5 мільйони гривень – з районного бюджету. Долучилися до фінансування відновлення садочку і тамтешні жителі, і місцеві підприємці. Реконструкція ДНЗ обійшлася в понад 10 мільйонів гривень. Подія дуже приємна, хотів би висловити слова вдячності всім цей подарунок за те, що нам зробили сьогодні таке свято. Подяки вручили всім, хто долучився до відродження закладу на урочистостях у актовій залі. Почесні гості вітали з 2-м днем народження садочок, а вихованці підготували святкову програму. Вже сьогодні для понад 90 дітлахів відкрили двері 4 оновлені групи садочку. Їх вихованням займаються 7 вихователів та майже 30 працівників закладу. Але працювати ще є над чим. Наступний крок – облаштувати територію та довести до ладу ще 3 корпуси. І вже за півроку відвідуватимуть заклад 280 вихованців.